Рівненським міським відділом міліції розшукується Назарчук Олександр Миколаєвич, 1982 року народження. Уродженець міста Львів, житель Рівного. Громадянин підозрюваний у незаконному звільненні працівника з роботи, у зловживанні службовим становищем та підробці документів. До нього застосована міра запобіжного заходу, затримання та доставка у суд. Але чоловік переховується. Всі, хто знає, де може перебувати Назарчук Олександр Миколаєвич, телефонуйте за номером телефону 102.